Сі Цзіньпін прибув до Сполучених Штатів Америки вперше за шість років, де має провести зустріч з президентом Джо Байденом. Його зустріч із Байденом стане першою особистою зустріччю між лідерами США та Китаю за рік, і офіційні особи США назвали її можливістю зменшити тертя в тому, що багато хто вважає найнебезпечнішим суперництвом у світі. Лідер Китаю Сі Цзіньпін вперше за шість років прибув у США. Наразі він знаходиться в Сан-Франциско, де невдовзі зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Зустріч стане першою особистою зустріччю між лідерами країн за рік, тому США планують її використати для пом'якшення відносин між ними. Сі помахав з пасажирських сходів трапу, прикріплених до його літака і е Чайна». А потім спустився, щоб зустріти офіційних осіб США, які чекали на злітній смузі, включаючи міністра фінансів США Джанет Єлен і посла США в Китаї Ніколаса Бернса. Потім він сів у свій китайський лімузин Хохки або Червоний прапор і виїхав з аеропорту в місто, де очікуються демонстрації як за, так і проти його візиту.